Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. На вірність Україні в Кременчуці присягають 250 патрульних. Їх відібрали з 3000 кандидатів. У числі нових поліцейських – 40 учасників АТО. Одночасно вулиці міста та його околиці патрулюватиме понад 20 автівок, по троє поліцейських у кожній. Дорогі поліцейські, завжди пам'ятайте, що ми всі солдати нашої країни. Завжди пам'ятайте, що звізда і жетон, який на вас є, что они означают. Всегда помните, что вы должны защищать этих людей. И всегда помните тех, которые пали за нашу страну. Мы хотим повернуть довіру народові до поліції. Хочемо працювати для них, для безпеки. У нас зараз такий досить нелегкий час в державі, і тому люди повинні знати, що поліція завжди їх підтримає. На свій перший патруль місцеві копи вийшли відразу після присяги. Кременчук став 15-м містом на карті України, де запрацювала нова патрульна поліція. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Вісті.